Україну без Криму зобразили у відеороликах, які публікували на офіційному ютуб-каналі відділу партнерства Львівської міськради. Мова про 4 відео з курсу для школярів, про роботу мерії, депутатів та чиновників, які виготовила громадська організація «Батьки в дії». Ролики опублікували 22 грудня, але вже наступного ранку їх видалили, передає «Західнет». Помітив помилку політичний оглядач Дмитро Посипанко. Представники організації ж пояснили, вони просто не звернули увагу, що карта України зображена без Криму, і пообіцяли переробити відеокурс. У відділі партнерства Львівської міськради також відреагували на цей інцидент. Кажуть, після виправлення помилки всі відео знову опублікують.